Вітаю, до вашої уваги новини у студії Станіслав Шемет. 700 людей евакуювали сьогодні вночі із Сумщини до Черкас, повідомив радник голови військової адміністрації Олександр Скічко. Перевезли їх 28 черкаських автобусів, колона яких вирушила із обласного центру вчора вранці. Подробиці далі. 9 ранку на Соборній площі один за одним водії вишиковують автобуси. Максим Шевченко на своїй маршрутці до вчорашнього дня перевозив черкасців. Сьогодні зголосився їхати за сумчанами. У нас все добровольно. Тобто, ну, ми розуміємо, що треба їхати. Готові допомагати усім, кому це треба. Тут варіантів не може бути. Хто? Ну, кожен має займатися тим, чим може. Свої автобуси направили всі підприємства-перевізники Черкас, розповідає начальник транспортного управління Черкаської міської ради Віталій Москаленко. Всі підприємства, які працюють в місті, надають автобуси з водіями, заправлені, їдуть допомагати. 10 автобусів від міста, які загальною пасажирською місткістю приблизно 30 сидячих місць. З 25 до 30 сидячих місць. Як там будуть брати стоячих, цього ще ми не можемо сказати. Загалом же від області за евакуйованими вирушать 28 автобусів, говорить радник Черкаської військової адміністрації Олександр Скічко. Є домовленість по деяким відкритим гуманітарним коридорам. І, відповідно, ми в тому числі долучаємось, надаючи свої автобуси, свою техніку для того, щоб возити людей з різних міст. Ми робимо по максимуму для того, щоб забезпечити ті міста, де зараз лінія зіткнення, для евакуації населення. Є області, які безпосередньо визначають порядок тих, хто евакуюється. За моєю інформацією, в першу чергу, це жінки з дітьми, це люди з інвалідністю. Але безпосередньо самою евакуацією займаються області. Ми лише допомагаємо нашим автотранспортом. Черкащина є транзитною для внутрішньо переміщених осіб. Від початку війни тут було прийнято 50,5 тисяч людей для тимчасової зупинки із подальшим переміщенням, розповів голова військової адміністрації Ігор Табурець. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Поступилися дитячими кімнатами, щоб приймати людей, які тікають від війни. Черкаське подружжя В'ячеслава Подкользіна та Оксани Лавринчук виховують 5 дітей. Порадившись, переселились у 2 кімнати, ще 2 облаштували для тимчасових гостей. У їхньому домі вже встигли побувати родини із Харкова та Чернігова. Нині тут знайшли перепочинок сумчани. Подробиці у сюжеті Вікторії Будавіцької. В коробках це речі наших дітей, бо їх у нас 5. І в нас тут просто ці речі були, ну, лежали на дивані, бо нема там, де їх розміщати. І ми вирішили це все прибрати, і під звуки сирени навіть прибирали, щоб приймати людей. То ми їх так склали тут, в куточку. Нині діти подружжя перебувають в іншій частині будинку, аби дати перепочити гостям, пояснює господар В'ячеслав Подкользін. Люди приїжджають дуже, як вам сказати, після цього їм хочеться тишини, спокою, вони сплять. Перед цим були з Чернігова люди, то там дитина, ну от, ну, часа 2-3, поки поїли туди-сюди, і вона тут і заснула. От. Вона приїхала через часа 2, вона вже тут отак як упала, так і спала. По-різному діти реагують на повітряну тривогу, розповідає черкащанка Оксана Лавренчук. Хто тікав з-під острілів, одразу питає про укриття та збирає речі. Вони зразу собрані, все вдіться і зразу йти. Тобто у нас тут, слава Богу, більше все було спокійно. Ми перші рази спускалися в підвал, а потім вже так укріпили кімнату. Ну, тобто ми реагуємо на сирени, не так, що ми нічого не робимо. Ми, да, і дітей ховаємо, і самі так стараємося. Але спокійніше. Але спокійніше. У коридорі під підлогою господар показує підвал, який в мирний час використовували для зберігання овочів та консервації. Нині його теж віддали для користування тимчасовим мешканцям. Вони як оце ви заїхали, тільки зайшли ми во двор і одразу сирена була. Нині прихисток в цьому будинку знайшли 2 сім'ї з Сум. Ярина Панченко з чоловіком та 8-річною донькою Радою запропонували місце в автомобілі своїй кумі з похресником. Ми дуже хочемо повернутися. Ну, ми зібралися там буквально, ну як, вирішили їхати в останній момент, тому що коли сказали зелений коридор, там не випускали, потім стріляли, їхали. Ні, це мої ці орки. Мені дуже подобається. Вони виїжджали, об'їжджали Суми, і вони там на коридор там почали стріляти, всіх розвернули назад. Там затори, і ми вже в останній момент виїхали вже майже повночі. Більшу частину кімнати розміром 20 квадратних метрів займає надувний матрац. На ньому тулиться домами 7-річний Нестор. Хлопчик не відривається від планшета. Віртуальний світ став психологічним захистом синові, пояснює його мама Олеся Прийма. З міста Суми до Черкас вона приїхала з сім'єю друзів. Зібрались
в останній момент майже. Після бомбардування нашого міста. І біля міста битиця. Загинула людина. І на Ромінській, в Сумах. Ну, бомбу скинули прямо на дома. І вирішили їхати 17:30, ми тільки виїхали з Сум. Колона була до 9 годин, але ми не встигли. Залишилися в Лубнах переночувати. Радіють прихистку, оскільки знайти нині житло важко, розповідає Олеся Прийма. Коли їхали, що виходить в дорозі, ми... Коли ще в дорозі їхали, шукали житло в дорозі. Всі місця по 700 гривень за добу. Ми вже готові були платити, бо треба ж було десь залишитися ночувати. Але так вийшло, я не знаю вже, хто нас привів, але ж знайшли ці контакти. Куди прямуватимуть далі, ще вирішуватимуть, розповідає Олеся. Нині бажання мають одне – зупинитися в безпечному місці, та після пережитого безпеки поки не відчувають. 20% евакуйованих людей залишається у Черкасах, решта після перепочинку їде далі, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Скільки загалом приїздить людей із інших областей, порахувати, каже, складно, бо багато із них шукають помешкання самостійно. Місто, наразі, говорить жінка, підготувало 15 закладів для розміщення приїжджих та облаштовує додаткові місця. У нас забиті всі готелі, місць вільних немає, квартиру зняти дуже складно, тому люди заселяються і самі, не приходячи на реєстрацію в місто. Тобто звести їх в єдину базу, зараз сказати, скільки їх наразі в місті Черкаси, це ми зараз цим займаємося. Ситуація контрольована, ми збільшуємо площі, де ми можемо приймати людей, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні це стабільний потік, завтра може буде більше людей, тому ми орієнтуємось на це. Ви ж розумієте, що просто покласти матраси, подушку – цього мало. Потрібно, щоб приміщення було тепле, потрібно, щоб були хоча б елементарні умови для того, щоб привести гігієну, щоб похарчувати людей. Надаються послуги психологів, юридичні консультації, весь блок, який потрібен для закриття питань. Складають конструктори, малюють та вишивають. Цим усім займаються діти в ігровій кімнаті, яку облаштували в одному із гуртожитків Черкас. Як розповіла ініціаторка Марія Полікарпова, її відвідує 16 дітей, сім'ї яких були змушені переїхати сюди подалі від війни. Докладніше переглядайте у сюжеті Дар'ї Шевченко. Поки їхні батьки працюють на кухні, прибирають в кімнатах чи планують подальші маршрути, діти граються тут. Вони всі з різних куточків країни. 9-річна Софія з міста Охтирка, що на Сумщині. Каже, їхня сім'я втекла сюди від обстрілів. Тут вони мешкають 2 тижні. Мені тут подобається займатися вишиванням, розмальовувати картини. Я сюди ходжу щодня. Я товаришу з моєю подругою Анією. 8-річний Дорофей грається разом із братом. Вони із Сум. Каже, спочатку ходити сюди соромився, а коли знайшов улюблені розваги, став щоденним гостем. Я люблю конструювати щось із... Тут діти різного віку. Найменшій дівчинці 2,5 роки, найстаршому 10. Організувала таку кімнату черкащанка Марія Полікарпова. Вона власниця приватного дитсадка. Каже, коли почалася війна, залишилась без роботи. Я зрозуміла, що звичайних дітей не приведуть, тому що всі хвилюються або будуть під забором, там, під парканом чекати. Тобто це було вже без вихідя. Працювати з дітками, які приїхали сюди з інших регіонів, нескладно, розповідає пані Марія. Єдиним проханням від батьків була відсутність музики. Музикальний центр привезла туди з свого садочка, так як там вже частину робіт вивезли, щоб заспокійлива якась музика, тому що, наприклад, діти у нас спали з такою музикою, заспокійливо. Вони всі просто попросили вимкнути, тому що вони весь час хочуть чути, що відбувається на вулиці. От ще сирени, вони також збираються і чекають своїх батьків. В окремій кімнаті організували гурток малювання. Тут займаються старші дітки. Ангеліна до Черкас приїхала зі столиці. Каже, попри складну ситуацію, своє хобі не полишила. Я почала з 8 років, а мені зараз 13. Я малюю натюрморт, ваза, мандарина, помідори, яблуко. Юрій із Харкова. Він батько 2 дітей. Через бойові дії їм довелося покинути домівку. Каже, дітям в 4 стінах сидіти складно. Тому єдиною розвагою для них є ця кімната. Це дуже гарно, що дітлахи можуть розважатись в такий тяжкий стан у державі.
Ні, ну діти відчувають. Тим паче, що ми з Харкова, там дуже громко було. Ну, це дуже їм допомагає, вони хоча б відволікаються, забувають про свої проблеми. У подальшому в Черкасах планують облаштувати ще 15 таких зон, аби діти швидше могли адаптуватися до нових умов. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. А наступний випуск новин о 15:00. Тримаємося, Україна переможе!